В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії працює Мирослава Куруц. Вітаю сьогодні у випуску. Всі в об'їзд. В Ужгороді стартував фестиваль вина «Сонячний напій». До неділі включно вулиця Льва Толстого буде перекрита. Реорганізувати чи закрити? В обласному центрі планують закрити психоневрологічне відділення Ужгородської міської поліклініки. З 1 травня в Україні почне діяти оновлена програма житлових субсидій. Органи соцзахисту проведуть перерахунок на наступний рік. Важливе, складне і неоднозначне. В Ужгороді обговорили питання журналістської етики. Що в давнину танцювали закарпатці? Десятки хореографів зі всієї країни вивчали народний танець. Всі в об'їзд. В обласному центрі стартував триденний фестиваль вина «Сонячний напій». Ярмарок відбувається на вулиці Льва Толстого, у зв'язку з чим дорогу перекрито аж до неділі 30 квітня. Втім, це не всім до вподоби. Водії самого ранку потрапляють в автомобільні затори. З подробицями Діана Фуско. Ось так тепер виглядає вулиця Швабська. Автомобілі рухаються настільки повільно, що ми спокійно спілкувалися із водіями. Я їхала через транспортний міст до обласної лікарні 20 хвилин десь. 20 хвилин, так? Так. А зазвичай так? Хвилини 5 максимум. Ну, хвилин 15. А зазвичай куди прямуєте? От чому така ситуація, знаєте? Свято йде. І як вам таке свято? Той, хто в машині сидить. Можна лише уявити, як би тут проїхала машина швидкої допомоги. А ось початок вулиці Льва Толстого зі сторони транспортного мосту. Так вона виглядає зазвичай. А ось так виглядає вона зараз. Навіть під час нашої зйомки, а це буквально 10 хвилин, поліцейські розвертають одну машину за іншою. Причина – в Ужгороді стартував триденний фестиваль «Сонячний напій». Водії нарікають, такі заходи потрібно проводити у вихідні, а не у будні. Це дуже заважає роботі. Це незручність для водіїв, коли в робочий день перекривають основну вулицю. Тим часом на самому фестивалі, де розташовані понад 60 торгувальних наметів, натовпу не спостерігається. І самі продавці від сьогоднішнього дня не в захваті. Кажуть, торгівля наразі не йде. Це на вихідні, більше, коли люди мають більше можливостей, тому що на роботах, как бы, в основному, тільки вечором, скоріше всього, після. От зараз є попит людей на цю годину? Третя година, друга година? Ну, я би не сказала, що такий сильний поток. На сьогоднішній день людей мало досі, мало. Організатори кажуть, що протягом наступних днів фестивалю буде більший наплив людей. Чого розпочали у будній день, пояснили так. Тому що це стартовий день фестивалю. Якщо розпочинати його в суботу, то ми вже дуже сильно залізаємо на 1 травня. А організатори цього свята побояться, що всі поїдуть купати крумплі. Як виглядатиме вулиця Толстого у вихідні, які продукти користуватимуться найбільшим попитом, скільки грошей покупці готові викласти за товар та якими барвами засяє сонячний напій, ми покажемо у новинах наступного тижня. В Україні вступив у силу закон, який змінює правила дорожнього руху по колу. На перехрестях, де організовано круговий рух, перевага надається транспортним засобам, які вже рухаються по колу. Закон, який регулює це правило, опублікований 27 квітня в газеті «Голос України» і вступає в силу на другий день після опублікування. Аргументували нововведення тим, що на дорогах часто відсутня розмітка та знаки, а в кожному місці діє своє правило перетину перехрест з круговим рухом, що призводить до аварійності. Нові правила не тільки спрощують організацію дорожнього руху, а й відповідають європейським нормам. Реорганізувати чи закрити? В обласному центрі планують закрити психоневрологічне відділення Ужгородської міської поліклініки, амбулаторне лікування в якому проходить близько 3 тисяч пацієнтів. Проект рішення про це міська рада планує винести на чергове засідання. Кажуть, це перший крок в оптимізації медичних закладів міста. А от куди діватись пацієнтам і лікарям, і що буде із будівлею диспансеру, з'ясовувала Неля Янчук. Реорганізувати психоневрологічне диспансерне відділення планують в кабінет психіатричної та психотерапевтичної допомоги. Саме такий проект рішення мають затвердити в міській раді. Рідні пацієнтів цим не вдоволені. Кажуть, в разі такої реорганізації пацієнти просто перестануть лікуватись і ходити до медзакладів. Адже для таких пацієнтів головна умова – пройти лікування хоча б в мінімальних умовах інкогніто. Чому я маю йти до іншого лікаря? Мій лікар, який
який мене веде, він знає, ну, не мене, а мого сина або іншого пацієнта. Він знає всю історію хвороби, він знає, які ліки цьому конкретному пацієнту підходять, від яких йому погано. А іншому лікарю це все треба тільки вивчати. Там було написано, що наших лікарів хочуть скоротити і передати наших пацієнтів у міські поліклініки. Наші пацієнти специфічні. Вони не можуть чекати довго, їх дратує найменші дрібниці. Реорганізація психоневрологічного диспансеру – це лише перший крок в оптимізації медичних закладів, кажуть в міській раді. Там переконані, згадане відділення міської поліклініки дублює функції обласного психоневрологічного диспансеру. Тим паче, на його утримання міська влада щорічно витрачає більше 1 мільйона гривень. Тому така реорганізація значно зекономить кошти. У зв'язку з тим, що в місті Ужгород є психоневрологічний диспансер, третій рівень надання медичної допомоги, потреби у диспансерному такому відділенні наразі в Ужгороді немає. Але зараз на утримання даної будівлі ми витрачаємо приблизно 1 мільйон гривень в рік, а функціонує реально 3 кабінети. А от лікарі такі твердження спростовують. За їх версією, функція амбулаторного лікування обласний психдиспансер третього рівня не виконує. А фінансування у розмірі більше 1 мільйона гривень називають завищеним. Каже, що дублювання йде. Дублювання ніякого немає, тому що безкоштовне медикаментозне лікування хворі отримують тільки тут, у диспансері. Люди вже звикли сюди ходити, тут місцевість сприяє пацієнтам, як наближена максимально до домашніх умов. Те, що говорить пан Білок, що витрачається 1 200 000, більше мільйона на утримання, ну це не є, не відповідає дійсності. 644 тисячі ми маємо за рік, в тому числі заробітна плата лікарів, і лише 55 тисяч ідуть комунальні послуги, тому що в нас дуже дешевий там котел. Одна із версій, чому вирішили реорганізувати відділення, яку озвучують і лікарі, і громадськість – це земля і будівля диспансеру. Буцімто хтось поклав око на цей ласий шматок. Деякі спроби забрати цю будівлю були на протязі останніх, мабуть, 20 років. Але коли доходила ситуація до такого, що коли звертали керівники міста, кого ж вони хочуть реорганізувати, що це психічно нездорові люди, вони практично як діти. Значить, на тому зупиняли. Питання будівлі навіть не обговорюється на даний момент, тому що це комунальна власність, і що з нею буде, це не нам вирішувати і навіть не нам пропонувати. На це є відповідні структури, які цим будуть займатися потім. В проєкті рішення про реорганізацію міського психдиспансеру Ужгородська міська влада посилається на лист головного лікаря Закарпатського наркодиспансеру Василя Кручаниці. Основний меседж той самий – дублювання функцій і економія коштів. Сам же пан Кручаниця каже, власних зацікавленостей немає, а ажіотаж називає штучним. Я не можу коментувати рішення, поки його немає на сьогоднішній день. Згідно чинного законодавства, будь-який хворий може вибирати собі заклад, де він хоче, щоб надавали йому допомогу. І точно так же і амбулаторна допомога на сьогоднішній день надається нашим закладам. Ситуацію щодо відділення міського я не можу коментувати, тому що це заклад міського підпорядкування, є міська влада, яка може давати коментарі з цього приводу. Департамент охорони здоров'я ситуацію поки що однозначно не коментує. Я не можу зараз нічого сказати, тому що позиція, яка винесена на засіданні виконкому, з нами не погоджувалася. Я не бачив матеріалів, про що йде конкретно мова. І тому зараз не можу судити, що передбачає це засідання виконкому, яке планується на початку травня. А вже наступного тижня спеціальна комісія визначатиме доцільність реорганізації міського психоневрологічного диспансеру. Про долю відділення, землі і будівлі ми розкажемо вже у наступних випусках програми «Вчасно».
З 1 травня в Україні почне діяти оновлена програма житлових субсидій. Органи соцзахисту самостійно перепризначать її на наступний рік та розрахують розмір допомоги на літній період, а з жовтня – на новий опалювальний сезон. Повторно подавати документи на оформлення субсидії потрібно лише тим закарпатцям, хто орендує житло та у кого відбулися зміни у складі сім'ї. Для решти субсидіантів перерахунок проведуть автоматично, без повторного звернення. Тим заявникам, які у нас отримували житлову субсидію і мали орендоване житло, або відбулися зміни у складі сім'ї щодо хтось приписався, хтось виписався, або набув іншого статусу, наприклад, став непрацюючим пенсіонером, тоді наші заявники мають подати заяву і вказати зміни, які відбулися під час отримання субсидії. 28 квітня в Україні – День жалоби. 70 років тому розпочалася акція «Вісла», в рамках якої українське населення з південно-східних регіонів Польщі – це Лемківщина, Холмщина, Надсяння та Підляща – депортували до її північно-західних земель. Протягом здійснення операції «Вісла» понад 700 тисяч українців позбавили домівок і права жити на рідній землі. Згадати ще одну трагічну дату вітчизняної історії. Сьогодні зібралися в Ужгороді науковці та дослідники з благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». 73 роки тому нацисти розпочали масове знищення закарпатських євреїв. У рамках зустрічі історики презентували дві книги – «Бабин Яр. Історія пам'яті» та «Євреї та українці». У 44-му році, у квітні-травні, було спочатку зібрано в табори, а потім відправлено до концтабору Освенцим близько 115 тисяч євреїв, з яких були 10 тисяч діти. З цих усіх людей вижили і повернулися назад менше 10 тисяч. Це жахлива геноцидна трагедія, яка потребує уваги суспільства, про неї мають люди знати і мають розуміти, які це жахливі цифри. Питання журналістської етики в Україні досі не вирішене і не врегульоване. Немає єдиного стандарту і норм діяльності представників мас-медіа. Найбільша проблема в тому, що журналісти-практики бачать великий розрив між теорією та реаліями своєї професії. Чому так і як правильно діяти в наступному сюжеті? Журналістів часто називають четвертою владою через високий рівень впливу на громадськість. Аби вони не зловживали цією впливовістю, в Україні була створена комісія журналістської етики. До неї входять 15 журналістів-ентузіастів, які відзначаються високою професійною принциповістю. Організація діє на громадських засадах. Що ж, самі стежимо за тим, що відбувається в полі. Нам надсилають деякі скарги на те, що вважають неправильним журналістською поведінкою. І розглядаємо це. Що ж тут? Зараз в основному йдуть заяви про захист честі і гідності. Так, коли про людей поширюються твердження про те, що вони не робили, або там про слова, яких вони не говорили. Поспілкуватись з майбутніми журналістами та поділитися досвідом члени комісії приїхали на Закарпаття. Тут професію пановують майже 300 студентів. Фахову дискусію на тему журналістської етики вели і студенти, і викладачі. Коли ми говоримо про журналістику, про застосування журналістських стандартів, про прес-карти і так далі, то де вона? Де вона, та журналістика? Тобто, чи не сплутуємо ми із самого початку журналістику з чимось іншим, що нею не є, з тим самим піаром? Порушення правил журналістської етики для Закарпаття – явище не нове і досить таки поширене. Такі дані оприлюднили студенти-четвертокурсники, які провели аналіз онлайн ЗМІ краю. В Закарпатті дуже багато ЗМІ, оскільки я знаю, їх близько сотні, тому ми обрали тільки ті, які мають вплив на свідомість місцевих жителів. Що було важко? Просто важко змиритися з тим, що така тенденція настільки поширена, що так сильно впливає власник, що журналісти зловживають скандалами, гучними сенсаціями, і що справді нехтування принципами журналістики, воно є. Проблема недотримання правил та норм журналістської етики потребує ґрунтовного опрацювання та прийняття певних законодавчих актів, вважають фахівці. Та, як зазначав перший голова комісії Володимир Мостовий, якщо у журналіста є совість, то він не потребує ніяких кодексів, а якщо немає, ніякий кодекс не допоможе.
Великодні забави. Під такою назвою в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відбулося свято закарпатської культури. Свої виступи демонстрували вокальні та фольклорні колективи Ужгородського коледжу культури та мистецтв. Усі охочі могли долучитися до розучування закарпатських етнотанців, а найменші відвідувачі взяти участь у майстер-класі з писанкарства. Таке свято проходить вже другий рік поспіль. Організатори сподіваються, воно стане традиційним. Розбили свято по блоках, так, щоб це і танці будуть, а танці ще далі будуть вчитися. От і щоб їх прозвучала пісня, щоб був і хоровод великодний, щоб ігри були великодні. Тобто всі напрямки, ті, котрі духовно забезпечать людину після Великодня, вони були представлені. Танець Закарпаття – це дуже різнобарвне мистецтво. На Закарпатті танцюють кривий танець навколо могил, на Закарпатті танцюють танець проводів в рекрути, на Закарпатті танцюють пісний танець, якщо ваша велика подія сталася під час посту, на Закарпатті танцюють танці, коли проважають вівчарів на полонину, чардашують на весіллі, танцюють з невістою, коли вона знімає, фатує, вдягає головний убір. Тому вивчати є, що дуже довго і на дуже-дуже багато років у нас є матеріали, і ми будемо дуже раді, якщо гостям сподобається, і щорічно ми будемо очікувати їх тут. У програмі цього дійства. Родзинкою свята стало відтворення закарпатського весілля з усіма традиціями, звичаями та особливостями цього дійства. Вінкоплетіння традиційного, яке було впереддень, робилося впереддень весілля, а також саме весільне застілля, танець молодої і так далі. Ці елементи традиційного весілля до певної міри зберігаються і на сьогоднішній день у більшості районів Закарпаття. Зокрема, це є і плетіння вінків. На сьогоднішній день, на жаль, ці вінки не плетуться, не робляться ті спеціальні обряди у переддень весілля. Зазвичай це роблять хресні батьки, приносять нареченим уже в день весілля готові віночки і дарують їм. Хореографи зі Словаччини та 6 областей України приїхали на Закарпаття, аби дізнатися про танцювальні традиції нашого краю. На базі Ужгородського коледжу культури і мистецтв відбулося всеукраїнське навчання з хореографії для викладачів шкіл естетичного виховання. В оновленому залі учасникам заходу демонстрували танки, притаманні закарпатцям та національним меншинам, які проживають на теренах області – словакам, румунам та угорцям. Студентка Алла Батьо уже 3 роки навчається хореографії. Каже, серед усіх танців саме народні любить найбільше. У народному танці можна відкрити свою душу, показати, ну як навіть в якомусь роді своє ставлення до світу. Це дуже цікаво, воно важко, чесно вам скажу, воно важко, але якщо дійсно, коли вивчити вже, коли ти танцюєш, це настільки, це просто словами не можна передати. Хореографи розповідають, закарпатські танці мають особливий колорит та відрізняються від притаманних для решти регіонів. Це інший крій костюма, інший метод вишивки, інші темпоритми, багато синкопоутворень, багато впливу народів, які побутують поряд з Україною. Це і Угорщина, Словаччина, Румунія, Польща. Мають свої особливі барви і танки в різних куточках Закарпаття. Чимало рухів сформувалися під впливом традицій інших народностей. Кожний район має свої танці. Танці Ржавщини відрізняються від танців Перечинщини, Великоберезнянщини. Наші спеціалісти по крупинках збирають цей матеріал, відтворюють, і потім це йде вже як сценічний матеріал. Аби показати, що в давнину танцювали мешканці нашої області, місцеві викладачі підготували спеціальну програму. Покази присвятили традиційним танцям закарпатців та національних меншин, які проживають на теренах області – словаків, румунів, угорців. Бубнарський танець Іршавщини, дівоча словацька карічка, ромський танок, угорський чардаш. Кожен з них має свої характерні елементи. До прикладу, специфічні хлопавки та вигуки. Цього ми також навчалися, це також є в чомусь якимось іншим мистецтвом, бо кожен регіон має свій цей звук, як правильно видавати. В Словакії свій, у Гуцулів свій, Центральна Україна свій, Угорщина свій. І це також не є таким як простим. У кожному танці має бути він відповідний до регіону. Потрібно мати техніку і дуже сильно і
вміло працювати над собою. Аби дізнатися про традиційні танці Закарпаття, в Ужгород приїхало близько 60 учасників зі всієї України та з-за кордону. Я спеціалізуюся на класичних танцях, зокрема на теорії балету. Але сподіваюся, що завдяки цьому заходу знатиму і про закарпатський народний танець. Дізнаюся про колорит та красу цього регіону. Демонстрували танці у новому залі Ужгородського коледжу культури та мистецтв. В закладі кажуть, він чи не найкращий на все Закарпаття. Аби перетворити старе приміщення у сучасний танцювальний зал, з обласного бюджету виділили 750 тисяч гривень. У нас підлога, називається вона сендвіч із модрини, так званого червоного дерева. Також дуже важливим елементом є по новітніх сучасних технологіях – це австрійські акустичні панелі. Вони і тепло, і енергозберігаючі, в них хороша акустика і звукоізоляція. Також енергозберігаючі світильники і дзеркала розміщені по аналогах європейських танцювальних залів. Навчальними демонстраціями вивчення народних танків не завершується, кажуть організатори. Продовжать дійство флешмобом 29 квітня, приурочивши його до Міжнародного дня танцю. Цим завершуємо. Усі сюжети та випуски програми вчасно ви можете переглянути на нашій сторінці tisa1.tv та у соціальних мережах. Я бажаю вам гарного вечора та приємних вихідних. На все добре!